За особисту участь у соціально-економічному факультеті розвитку Долинської об'єднаної територіальної громади, активну професійну і громадську діяльність, подякую міського голови, нагороджується Андрій Бойчук, депутат Долинської міської ради. Іван Кондрик, депутат Долинської міської ради. Іван Михайлович Вишов. Андрій Маївський, депутат Долинської міської ради. Ярослав Сенько, депутат Долинської міської ради. Володимир Смолій, депутат Долинської міської ради. Алла Шевченко, депутат Долинської міської ради. Євген Яценя, депутат Долинської міської ради. Ольга Супуля. Я хочу сказати, що у нас є подарунок, дві гарні книжечки. Поезія «Засвічена зоря» – це антологія «Бойського краю». Це фактично використовується в школах як підручник. Українська література, є книжка, дуже важлива, «Просвіта Прикарпаття», недавно вийшла за видання обласної просвіти, але тут відсотків 40, центів 30 – це про Долину. Століття нашої просвіти. І книжка, ви знаєте, знайома книжка, яку ми фінансували «Долина Прикарпаття». Якщо комусь треба поміняти книжку, то буде на гроші. Іван Михайлович, дякую за батарічну співпрацю. Володимир Смолій, Чубовські старости Кос Богдан Іванович. Начальник управління правового кадрового забезпечення Зиновій Реоцький, але він відряджений сьогодні. Галина Фрея, начальник відділу державного архітектурного будівельного контролю. Тетяна Гошовська, начальник відділу містобудування та архітектури. Тетяна недавно визначала ювілей, 30-річчя, так що подвійне питання. Місяційний період. Приєднуюся до вітання. Це ювілей. Інна Паньків, провідний спеціаліст відділу містобудування та архітектури. Інна дуже важливу роботу робить. Вона така тиха дівчина, але величезну роботу робить в питаннях Укрнафти, в тому числі в Одесі, місто будівний кадастр. Андрій Євушевський, начальник відділу земельні ресурси та розвідки. Валентин Ємельянов, провідний спеціаліст відділу земельні ресурси. Валентин – один із тих, хто швидше до мене прийшов в міську раду. У нас таких є четверо або п'ятеро. Так що я дуже дякую, Валентин, бо я тебе теж чому вчитися. Катерина Середа, провідний спеціаліст бюджетного відділу міської ради. Катя Кліп основної роботи, вона дуже багато робила питання комунікації з нашим голландським кором. Підтримує далі контакти. Катя, дуже дякую. Богдан Мігевич, райвиконком Долинської міської ради. Зараз відсутні. Наталія Савка, начальник відділу внутрішньої політики Долинської міської ради. Оксана Липко, провідний спеціаліст бухгалтерського обліку, відділу бухгалтерського обліку та звітності. Людмила Витвицька, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та звітності.
Аліна Костючок, реєстратор ЦНАПу. Лілія Балета, державний реєстратор ЦНАП. Оксана Ярич, адміністратор ЦНАП. Аліна Лисак, провідний спеціаліст України економіки. Володимир Скотер, начальник управління освіти. Лілія Галюк, провідний спеціаліст управління освіти Донецької міської ради. Кристина Пішкевич, організатор культурно-дозвільної діяльності комунального закладу Донецького центру культури, спорту та туризму. Ігор Риджак, інженер технічного нагляду управління ЖКГ. Наталія Височанська, лікар-педіатр центру первинної медичної допомоги. Немає. Іван Глинько, заступник директора Долинської дитячо-юнацької спортивної школи. Михайло Марковський, приватний підприємець. Теж депутат Сликача. Так, теж депутат Тарас Сликач. Ну і один з найбільших платників податків нашої. Володимир Любий, приватний підприємець. Роман Кидик, приватний підприємець. Михайло Носович, приватний підприємець. Теж один з найбільших платників податків. До речі, народився в Чорткові, живе в Чорткові, але бізнес має в Долині. Про що це говорить? Олег Малиш, приватний підприємець. І Віктор Іванович Вшилець, так? Також подякую міського голови, нагороджується за активну працю, значний особистий внесок у розвитку служіння Богові та громаді. Отець Ярослав Котович. Дуже гарний вислів, Олена Спаніч казав, дуже раді бачити вас у настрої, у здоров'ї. Тут дуже важливо, що не опустив рук, бо деколи, знаєте, як людина втрачає якусь фундамент під ногами, здається, що світ весь вже втік, пропадає, Бог забув про неї, але гаразд не так. Думаю, що йому сказати? Гаразд господар, тере, думаю. За ті роки, 15 років каденції,
10 років, Олена Степанович, ми йдемо, ну, 5 років ми так знайомство мали таке, але за ті 10 плідних років я дякую за ті спільні проекти, які ви робили для міста і особливо для церкви. Не буду їх перезивати, я думаю, що жителі їх знають. А дуже ще важливо той міжконфесійний клімат, який також зберігала міська рада і всі, я думаю, напрямки місцевої влади. Тому ви завжди любите дарувати книжки, портрети, значить, картини. Я також хочу подарувати вам на знак поваги слово Боже живе і діяльне, блаженнішого Святослава Шевчука. Дякую. Я вчора вже почав трошки вибиратися з свого кабінету. Я знайшов кілька, ну, в мене є в кабінеті кілька цінних речей, які мені дуже близькі. Серед них портрет кардинала Рибачівського. Оце робота Олега Лаврєва, світлої пам'яті. Він її написав у 2008 році, коли я йому привіз з Голландії пастелі, справді називається. І тут я не говорю про її цінність як грошову, так, вона має якусь велику цінність, напевно. Але цей портрет цінний тим, що він на 12 років у Кузнені, отче надихав. Ну, Іван Мирослав бачив більше, ніж я вам розказував у Кузнені, але нічого багато там не було. Так що я вам дарую на пам'ять про церкву для праці. Отець Павло Бандура. Паша, це ще Христа. Книга. Дуже цінна книга, і в мене кілька екземплярів залишилося. Омелян Антонович, перший том, там, де він згадка про долину, на пам'ять для вивчення історії нашого міста. Ще раз перепрошую. Пастор Павло Бандура. Пастор церкви Христа Святителя. Дякую вам за співпрацю, за служіння. І теж вам, ви в Старій Долині працюєте, теж вам на пам'ять, на вивчення книги вам дарую. Дякую. Отець Кшиштоф Панасовець, настоятель Римо-католицької церкви. За співпрацю багатолітчому, за підтримку. І теж вам спогади Омеляна Антоновича в принципі мови, коли знаєте, так що читаєте багаче. А також за високий професіоналізм і компетентність, сумлінну працю і належну медичну допомогу хворим з гострою респіраторною хворобою, спричиненою коронавірусом COVID-19, нагороджується працівники відділення інтенсивної терапії в особі лікаря-ординатора Ігоря Романюка. Дякую вам за врятоване життя. І на правах, напевно, нагородженого я маю право. І теж депутат міської ради. Як і депутат міської ради 2006-го там скликання було. І на правах так само як був головним лікарем. І тепер я хочу подякувати Володимиру Степановичу, хочу подякувати команді його, депутатам за ту співпрацю. Співпраця дуже тривала була. Дуже багато було зроблено, дуже висока планка стоїть сьогодні в долині, тому прошу вимагайте всіх не впускати нижчі планки, така яка сьогодні поставлена, щоб ви всі піднімали вище. Звичайно, дякую за те, що ви згадали за медицину, за ту останню допомогу, яку ви на протязі того ковіду, який відбувалося, ті всі матеріальні допомоги. Звичайно, і людська підтримка. Це все було від вас. І щиро дякую. Володимир Степанович, що хочу сказати, що починаючи
коли була каденція головного лікаря, ще ми не раз попадали на телебачення, як енергоефективні. Заклад так само був і медичний заклад. Нас показували по телевізору. Ми були, звичайно, передові. Це ви, напевно, всі бачили і по телебаченню, бачили і по пресі. Тому ще раз щиро дякую депутатський корпус, який був попередній. І Володимир Степанович, у вашій особі за всі каденції. Ви дійсно зробили багато і дійсно ви є господар. Дякую. Також працівники інфекційного відділення в особі лікаря-координатора Віталії Керчин. І працівники терапевтичного відділення в особі лікаря-координатора Оксани Шворок. Оксани Степанівни немає. Немає відділення нікого. Мирослав Мирославович, заберете, предасте, будь ласка. Так, по цьому розпорядженню все, але наші є боржники. Я перепрошую, але ще у нас боржники є, які попередній раз були присутні, тому я хочу їх озвучити. Це член виконавчого комітету Волинської міської ради Юрик Богдан Васильович. За кину життя у позиції, які ми зробили. Все, ну, наша урочиста частина добігає кінця. Ще раз дякую вам усім. Працівникам міської ради, педагогам, освітянам, медикам, підприємцям, старостам, працівникам віддалених робочих місць, представникам громади, духовенству. І я переконаний, що ми зробимо все, щоб долина тримала далі марку і була найкращим містом в Україні. Дякую вам.